Розпочинаємо з першої категорії, яка називається танцювальне шоу Formation Ювенале. У ній за зайняте 6-те місце нагороджується танцювальний колектив Галант, місто Хмельницький, хореографічна композиція «Галактичні прибульці». Ваші оплески. 5-те місце. 5-те місце в даній номінації хореографічна композиція «Вулична історія». Ваші оплески. 4-те місце хореографічна композиція «Перевтілення». Також 4-те місце отримує хореографічна композиція «Картина». 3-те місце хореографічна композиція «Бабусині клубочки». 2-те місце хореографічна композиція «Цвіт сакури». І перше місце отримує хореографічна композиція, яку поставила танцювальний колектив «Сплес» місто Львів під назвою «Виходить на арену». Ваші оплески. Виходить на арену. Наступна номінація називається «Танцювальне шоу «Мала група» діти до 8 років». За зайняте друге місце нагороджується хореографічна композиція «Калейдоскоп». Ваші оплески. Танцювальний колектив «Агровітна» місто Хмельницький. І за зайняте перше місце в даній номінації отримує танцювальний колектив «Сплес» місто Львів «Казковий світ». Далі, шановні друзі, наступна група називається «Мала група Ювенале». Танцювальне шоу. За зайняте третє місце хореографічна композиція «Містерія». За зайняте друге місце хореографічна композиція «Контракт». І за зайняте перше місце нагороджується хореографічна композиція, яка поставила танцювальний колектив «Сплес» місто Львів.